Динопарк, що розташувався на території Подільського зоопарку, відновив роботу після реконструкції. З'явилось декілька нових моделей, усі експонати, як і попередні, роботизовані. Про новинки парку та скульптури, що тепер можна побачити, Владислава Підлісна розкаже. Рухаються, кліпають очима, гарчать та ричать. Тиранозавр, спінозавр, ділофозавр та інші фігури динозаврів юрського періоду ніби оживають у динопарку, чим і захоплюють відвідувачів. Маленький Матвій приїхав з батьками до парку з Козятина. Розповідає, давно хотів побачити таких тварин. Серед скульптур обирає улюблену. Мій любимий динозавр – змія. Він з дитинства, у нього і енциклопедії про динозаврів, і іграшки, і маленькі, і великі, і багато назв динозаврів знає. Ця тема подобається. Змія та слон – це нові мешканці дінопарку. Їх поселили тут, аби зацікавлювати ще більше відвідувачів. Відвідувачам подобається, що скульптури виглядають реалістично, а перебуваючи на території парку, ніби відчуваєш атмосферу юрського періоду. Дуже подобається, ми в захваті. Ну, дуже гарно. Дитині дуже сподобалося, він в захваті. Ми не очікували, що так буде. Я в 4 роки ними дуже цікавився. Зараз я вже не так. Все сподобалось. Все цікаво. Багато дізналися про динозаврів. Дуже пізнавально. Діти побачили, поіграли в Лего «Мир юрського періоду» і дуже хотіли побачити на динозаврів. Собственно, ми сюди прийшли. Тут класно. Загалом у парку 20 експонатів. Біля кожного з них встановлена табличка з назвою, походженням, розмірами та період, у який динозавр жив. Усі скульптури роботизовані, а деяких з них діти можуть осідлати та покататися. Кожна скульптура має свій специфічний та природній звук, який видає і має свої рухи, і має у вечірній період має свою підсвітку. До цієї ротації з осені стояли динозаври всі в такому агресивному були стані. Зараз ми їх трошки вивезли тих агресивніших і завезли більш спокійніших, щоб на літо більш було так спокійно. Влітку колекцію планують поновити гігантськими птахами, а восени – мамонтами. Владислава Підлісна, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина.